Готуючись до плей-офф юнацької ліги УЄФА, команда «Динамо» демонструє цілеспрямованість. На суб'єктивну думку клубного телебачення, на шляху до досягнення максимальних цілей київські юнаки виявляють працьовитість та психологічну стійкість. Зараз от Ліга чемпіонів, зараз нам, не знаю, у нас должно все вийти, ми готові і функціонально, і морально, і тактично, ну, ми готові. Чергове тренування турецького збору юнацької команди «Динамо» закінчилось на високій емоційній ноті. Тренер уклав парі. Чи зможе Денис Янаков, жонглюючи м'ячем, зробити кульбіт, після якого знову опанувати м'яч з льоту? З першого разу акробатичний викрутас юнакові не вдався. Однак друга спроба принесла успіх, за що схвальні відгуки і підбадьорювання. Со второго вийшло. З першого я назад його ударив, а со второго вже чуть вперед і кувиркнувся і почав набивати. Незважаючи на дощ, саме такі моменти створюють особливий мікроклімат у колективі, що об'єднаний високою метою. Вже зараз ці хлопці стоять на одному рівні з однолітками із іменитих Барселони, Реалу чи Севільї. Рівні серед рівних, порівнюючи з ровесниками із Парі Сен-Жермен, Порту чи ПСВ Ейндховен. Факт є факт, юнацька команда київського «Динамо» в когорті переможців групової стадії юнацької ліги УЄФА. І від цього в голові не паморочиться. Без зазнайства. Ні, ніякого там зазнавства нету. Ми довго до цього йшли, ми, ну, добились того, чого хотіли, на цьому не можна зупинятися, треба продовжувати роботу в такому ж, навіть краще, щоб, як, ну, ще раз повторюю, щоб ми далі пройшли, дай Бог, щоб ми виграли у чемпіонів. Нині Денис Янаков разом зі своїми партнерами по команді на Середземноморському узбережжі Туреччини в Белику готується до 1/8 фіналу юнацької ліги УЄФА. Чекає на жеребкування і доводить, що є справжнім вінгером. З-поміж іншого, крила атаки «Динамо» мають приносити результат. На зборах у Марбелії це було доведено вкотре. За підсумками 3 контрольних матчів Іспанії, цей фланговий атакувальний гравець став найкращим бомбардиром, виступаючи за молодіжну команду «Динамо». Ну, я забив 4 гола, ну, в основному я забивав там 3 гола, забив дальню штангу, замкнув. Просто як-то мені тренер ще в академії Косовський, Віталій Владиславович, говорив, будеш біжати на дальню, будеш много забивати. Я як почав забивати, одразу його почав вспоминати. Біжав просто, ну, чувствував, що треба біжати, біжав, забивав. Загалом фланхова гра – це сильна сторона юнацької команди «Динамо». Це один із компонентів динамівського ігрового стилю, що відточується на тренуваннях повсякчас. Нині у програмі підготовки чимало техніко-тактичних вправ, спрямованих саме на це. Визначальну роль у тренувальному процесі відіграють наставники, котрі не потребують рекомендацій. Ну, ми сьогодні отримували більше подачі з флангів, там завершення, розігрували фланги, щоб крайній защитник забігав, робив подачі, і ми вбігали і забивали голи. Тобто це була передігрова тренування, да, учитывая те, що завтра перший контрольний матч тут? Да, передігрова тренування. Ну, в принципі, у нас все время такі тренування, більш направлені на гру, готуємося к ігрі завтрашній. Ну, сейчас фланги – это очень опасное такое оружие. Если вскрываешь фланги, сразу подачи, и много голов забивается с подачи. Тож у турецькому тренувальному таборі «Динамо» все йде за своєю чергою. 8 лютого – перший із 3 запланованих контрольних матчів. Напрацювання останніх днів динамівцям Києва час застосувати на практиці, щоб у всеозброєнні підійти до головних матчів на Євроарені. Ми доказали всю свою гру і попали в число лучших команд. Ми зараз вже зразу в 1/8, там грають 1/16. Я вважаю, що ми достойно попали і вийшли з першого місця. Так що у нас все має вийти.